діти, я думаю, ця рубрика буде частіше за цю осінь, бо навчання буде вимагати дуже багато часу. Я показуватиму те, що буду створювати для навчання. До речі, у мене тепер є новий мікрофон, подарували на день народження. Але поки я ще з ним не розібралась, та й на створення цього відео є мало часу. Тому поки без нього. Тим більше я захворіла, і так вам доведеться чути мій хворий голос. Літо пройшло, час звітів за літо і планів на осінь. За літо я встигла зробити майже все, що хотіла. Анімація готова, будь ласка, гляньте, якщо пропустили. 2 хвилини вашого часу – це близько 60 годин мого. Це найдовша анімація, яку я робила за все життя. Лише на 3-те літо вийшло завершити анімацію по плану, бо на літо 23-го і 22-го я теж хотіла робити анімації. Як бачите, я нарешті стала організованіша, я дуже рада цьому. Мої канікули були всього 1,5 місяці насправді, і я відчула, що цього мені не дуже вистачило. Але в дорослому житті канікули не буде взагалі, треба звикати. По озвучці. Я хотіла за літо закрити тему міні-секаю, але мої актори-озвучки трошечки вирішили все затягнути. Думаю, як тільки 7-ма серія буде готова, я виставлю. Поставити ціль закрити тему озвучки до кінця року чи що, не знаю поки. Насправді жаль, що тема не закрита, бо довести діло до кінця я хочу, а ця тема на каналі мені вже не така цікава, і я просто хочу повністю закрити тему озвучки на каналі. Звіт по мальопису. Він намальований повністю, відсканований, але не оброблено ще 6 сторінок. Надіюсь, найближчим часом зроблю це і тоді опублікую. Хоча після навчання хочеться просто завалитись в ліжко і нічого не робити до кінця дня. Тепер про гру. Я планувала написати весь сценарій і виконала десь 90% роботи. Я знайшла людину, яка відредагує текст, коли він буде мною повністю перевірений. Але я не встигла розписати по моментам, що треба відмалювати, які фони, які спрайти, яку музику зробити. Це ж теж займе час. Окремо хочу відмітити роботу для каналу Провокасинт. Канал був запущений, ми нарешті опублікували колаб, а зовсім скоро вийде випуск новин по Провокасинту, для яких я теж роблю дуже багато, тому проявляйте, будь ласочка, актив там також. Тож, ось що я зробила за літо. Мені жаль, що не вийшло зробити стрім до дня народження. Це найбільше, що мені жаль, що я не зробила за літо. Інші плани більш-менш нормально виконані, і це чудово. Взагалі, казати про зроблене трошечки простіше, ніж планувати купу всього. Але я спробую. Через навчання я просто вимушена поставити власні захоплення і канал на 2-й план. Але там буде так багато цікавого, що у випусках Артосині вам точно буде що розказати. Думаю, 80% мого часу займе таке навчання. В інші 20 втулю трошечки планів по чомусь власному. Давайте швидко пройдемось якраз по цьому. Мальопис буде опубліковано, ну і трейлер вийде. Наступний такий мальопис чекайте в наступному році. Я вже казала, що це серія коротких історій, які будуть виходити по одній на рік. Видавати окремо цю історію я не збираюсь, але коли їх буде хоча б декілька, я думаю, це буде мати якийсь зміст. Робити анімації на цю осінь я не планую. Хіба що дуже короткі, але не гарантую. По грі я думаю, що встигну зробити концепт-арти персонажів, скетчі фонів, ну, загалом придумати візуальний стиль. Поки я навіть з кольоровою гамою вагаюсь, писала в мене в сценарії, але вона мені приснилася позавчора, і да, це дивно прозвучало, типу, як геніальним людям їхні формули в голову в сні приходять. Так мені така ідея прийшла, мені приснився комікс, в якому кольорова гама була така, що, проснувшись, я така зразу, так, бистро записати, що ось такі кольори я хочу підібрати, точніше тони. Тому що я дуже вагалась над тим, наскільки, чи пастельне, чи кислотні кольори я хочу. Я так і не могла в голові дійти до того, якою ж кольоровою гамою я хочу бачити цю гру. Далеко не факт, що це так і вийде, і я в результаті буду її використовувати, але поки вона є. Хоча треба буде ще дуже довго над загальним образом гри думати, над
стилем, в якому будуть намальовані персонажі, над тим, що в них в кімнатах буде і на фонах і так далі. Типу, якщо я багато малюватиму для навчання, то окей, я не буду малювати нічого для себе, але хоча б між цим усім малюванням просто думати, записувати собі ідеї, це теж має значення. Бо це та основа якраз, на якій буде засноване все намальоване. І колись, коли в мене буде час, то все намалювати я намалюю, потім це треба буде програмувати. На цьому творчість для себе завершується. Починається тонна роботи в коледж. Так як семестр скорочений буде, і ми будемо навіть вчитись по суботах, усе це має бути виконано якраз таки до кінця осені. Тож мій перелік завдань. Не хочу на весь інтернет говорити про внутрішні розборки коледжу, тому нічого не казатиму про викладачів. Суть лише в тому, що через певні обставини пластичну анатомію за ці 3 місяці, тому що курс цей іде якраз всього семестр, ми маємо вивчити тупо як медичну, знати кожну кісточку, кожен м'яз. А процес навчання не те, щоб раціональний. Ну так, це буде важко. Але, може, так я справді покращу свою анатомію і стану набагато краще малювати. Як мінімум, я цього хотіла, от і получила. На рисунку цього року у нас теж ті самі вуха, очі, лиці і так далі. Все пов'язане з анатомією. Завдань багато. На живописі я хочу опанувати новий для себе матеріал – масляні фарби. Не знаю, що з цього вийде, але більше 1000 гривень на масло пішло, назад шляху нема. Звичайно, є кілька лайтових предметів – це культурологія, БЖД, методика викладання, педагогіка. Але для рейтингу жодні пари прогулювати не можна, тому старатимусь ходити, це теж займає час. Далі фотосправа. Фото – це не моє, але я була в Києві і наробила купу фоток. Покажу викладачу, щось точно відбере, щось буду ще потім фоткати, спробую навчитись обробляти фото, та й все. На шрифтах теж вже визначилась з завданням. Плюс-мінус, це не дуже складно, можливо, зроблю про це відео на арт-осінь. На профмайстерності цього разу ми робимо карту туристичну. Я роблю карту свого міста, цікаві туристичні місця і в додачу серію листівок з їхніми зображеннями. Ви оце слухаєте, то додавайте в голові, скільки всього я маю намалювати. Є таке ще як діджитал-ілюстрація, графічний дизайн і комп'ютерне проєктування. Ці предмети три в нас веде одна людина, пише в сценарії, тобто вела. Вона звільнилася. І це все ще більше ускладнює. Прикол в тому, що вона поступила у Львів, а сьогодні у Львові сталося таке, що дуже співчуваю. Люди, донатьте на ЗСУ, будь ласка. Що буде з викладачем, ми не знаємо, але суть завдань лишається. Зміст цих предметів схожий, тому я не дуже розумію, яке завдання до якого предмету. Але я маю намалювати серію з 12 ілюстрацій, тему я ще взагалі не придумала, і зробити з ними ж календар. А вишенькою на торті усієї цієї картини, тобто ви додали в голові так, скільки завдань на живопис, рисунок, як я маю вивчити анатомію, що маю серію листівок, серію ілюстрацій і календар, і вишенька на торті. Мальопис на 30-40 сторінок. Ну, 15-18 розворотів буде нормально. І в ідеалі він має бути за українським твором. Пару людей будуть брати зарубіжні, але ну то ризиковано, бо комісія у нас така, любить українське. Тож це все. Думаю, ви собі додали, скільки за 3 місяці роботи я маю зробити. Я теж це додала, і це капець. Але я якось переживу. Якось буду старатись, якось буду намагатись не вигоріти, бо минулого року це сталося. Ну, а минулого ж року роботи було набагато менше. Хех.
Що ж, удачі мені! Думаю, ви зрозуміли мої плани. Я старатимусь ділитись з вами процесом. Дякую за увагу і до зустрічі!